Понад 40 бойових зіткнень за добу. Ворог намагається атакувати на Куп'янському напрямку та стримувати наступ Сил оборони України на інших напрямках. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу ЗСУ. Усі подробиці готовий розказати речник Генштабу Андрій Ковальов. Він із нами наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Якою останню інформацію? Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ. Активно застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Підрозділи Сил оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Противник продовжує безуспішні наступальні дії. Ворог чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось 40 бойових зіткнень. Ворог минулої доби завдав 9 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиції наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. А які втрати фіксують в лавах окупантів? Лілія, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 500 російських окупантів, спалили 5 танків, 17 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони ворога, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 32 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. За добу, що минула, підрозділи Сил оборони України вразили 8 російських зенітно-ракетних комплексів, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 12 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок», 1 склад боєприпасів, 2 станції радіоелектронної боротьби, понад 60 одиниць озброєння та військової техніки противника. Яку інформацію маєте про ситуацію на тимчасово окупованих територіях? Лілія, російські терористи продовжують захоплювати цивільну інфраструктуру на території українських тимчасово окупованих населених пунктів і розміщувати там своїх терористів. Так, у профілакторіях, у приміщеннях Шахтарського профілакторію у Нижньому Нагольчику Луганської області противник поселив близько 100 своїх військовослужбовців зі складу російських окупаційних військ. Ще сотня російських окупантів поселилась в освітньому закладі у селі Семикозівка тієї ж Луганської області, а у селі Рівнопіль Донецької області у будівлі колишнього дитячого садку ворог розмістив 50 російських окупантів. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Андрію. З нами на прямому зв'язку був речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.